Нещасний випадок стався вранці 7 липня. Звичний маршрут Михайла Олексійовича до Ощадбанку завершився по-новому. На Олександрійському бульварі прямо під його автівкою зрушив асфальт. Їхав, розворачувався, щоб під'їхати до Ощадбанку, отримати пенсію. Ну, не видно нічого. Праве колесо бабах і до самого бампера. Ні потім, ні взад, ні вперед виїхати не можу. Підходили ребята допомогти мені. Виїхати не виходить. І от зараз я позвонив 102 міліцію, спрашиваю, обіцяли під'їхати, допомогти. А взагалі це безобразие, така канава на проїжджій частині, і ніхто нічого не вбирає, не регулює. Не так давно саме тут відбувалися ремонтні роботи товариства «Білоцерків Вода». На камеру співробітники підтвердили, що пригода сталася на місці проходження їх комунікацій. Після виконання ремонтних робіт саме вони уклали договір із підрядною організацією для прокладання асфальтного покриття, умови якого підрядники виконали недобросовісно. На недоліки було вказано, та виправити їх не встигли. Вони проявили себе вже після першого дощу. Нині автівку з провалля дістали. У пригоді не постраждав ані Михайло Олексійович, ані його транспорт. А у товариств Білоцерків Вода запевнили, найближчим часом це місце стане безпечним.